Так, Київський адміністративно-господарський суд розглядає апеляційну скаргу. Фізична особа підприємства Старошка Тетяна Миколаївна за рішенням господарського суду міста Києва 12.03.2018 у справі 010/320/2018 за позовом фізичної особи підприємства Старошка Тетяна Миколаївна до Дніпропетровської обласної ради комунального закладу Криворізька міська лікарня номер 1 до 3 особи Криворізька міська рада про пролонгацію договору оренди номер 3 на повну майна 27.10.2014. Апеляційна скарга розглядається у справі судді Ларусіня Андрійова та судді Борнова. Судове засідання з'явились представники позивача Руденко і Сторожко. Представники відповідачів та третьої особи не з'явились, належним чином повідомлено. Зрозуміло. Належним чином повідомили, будь-які клопотання до адресу суду не надсилали, так? Клопотання не надходить. Зрозуміло. Тоді, будь ласка, представіть апелят. Ми не згодні з рішенням суду. Підстави. Хто буде доповідати? Давайте. Ленка, тож представити чи доповісти варіант не розчув справу? Ні, доповідати по суді. Є рішення суду, яке було задоволені позовних вимог. Сказали, що пролонгація договору неможливо. Ясно. Через відсутність правових підстав щодо її пролонгації, наявності заборгованості і так далі, і так далі. Розрішення зникнути. Ви заперечуєте, говорите про те, що можливо пролонгація договору, тому просимо, що там пролонгували договір оренди нерухомого майна 27.10.14. Будь ласка, ваша правка. Ваша честь, я не буду ссилатися на статті, відповідні номера статті Цивільного кодексу, тому що судді добре знають без мене. Я лише буду аргументувати відповідними підставами. Я хочу нагадати суду, що я є фігурантом справи Анатолія Руденка проти України. І для мене ця справа непроста, тому що рішення по цій справі, воно буде типовим і зразковим, якщо, не дай Бог, воно перейде у Велику палату Верховного суду. Справа в тому, що в нас в Україні є місто Кривий Ріг, яке очолює відомий Юрій Вілко. Після того, як було роздержавлення державного майна, лікарня номер 1 потрапила в комунальну власність. Але люди, які хотіли заволодіти цим майном, раптом вивели його із реєстрації комунальної власності міста. І лише один документ стверджує, що це є комунальна власність громади області. Але в Державному реєстрі речових прав все-таки закріплена власність за громадою міста Кривого Рогу в особі Кривоїської міської ради. Справа в тому, що був підписаний в 2014 році договір оренди між Сторожко і головою обласної ради сумно відомим Удодом. Я з ним розмовляв перед тим, як він утік в відношенні цього договору. В принципі, він мені повідомив, що можливо повернуть власність міста Кривого Рогу, і тоді місто зможе, бо він вже був на той час заступником міського голови, і з міста тоді зможе виконати всі необхідні дії для того, щоб можна було пролонгувати і врешті-решт приватизувати цей об'єкт. Що стосується ситуації, яка склалася по цьому договору, я підкреслюю, що коли ми звернулися по пролонгацію договору, то міським головою, головою Дніпровської обласної ради вже не був УДОТ, а вже є Гліб Пригомов. Він повністю самоусунувся від вирішення цього питання. Ми дотягнули до останнього дня, коли існує цей договор, в зв'язку з тим, що Дніпровська обласна рада не реагувала, ми вирішили були подати до господарського суду. Ми подавали кілька разів до господарського суду Дніпропетровської області, але вони пересувалися за підсудністю до господарського суду міста Києва. І кілька разів нам завернули в зв'язку з тим, що у платіжці, які ми сплачували онлайн, були вказані комуністичні реквізити отримувача коштів держказначейства. Ми плюнули і останній раз подали вже з реквізитами Київського господарського суду міста Києва. Справа потрапила до Мудрого, в одному засіданні він питання це розглянув.
аргументи наведені в самій позовній заяві, і аргументи наведені в самих виступах, і, в принципі, аргументи наведені в самій апеляційній скарзі. Основна логіка наших вимог така. У нас в Україні все-таки існує свобода договору. Це значить, що дві особи, Дніпропетровська обласна рада і фізична особа-підприємець, можуть вирішувати, чи пролонгувати договор, чи не пролонгувати. На даний момент ніхто не заявляв ніяких претензій на те, щоб договір був укладений із кимсь іншим. Договором передбачено, що продовження виглядить у формі нового укладення договору. Але якщо наш договор проходить протиріччя з законом, то тоді вступає в дію закон. А саме закон нам гласить, що особи мають право пролонгувати договори. І є навіть підстави, коли вважається договір пролонгований, якщо орендодавець не звернувся про розрив договору. Я хочу звернути увагу, що в наших правовідносинах є залучена міська рада і є співвідповідачем Криворізька міська лікарня номер 1. Я хочу нагадати, що повідомити суду, що недавно приймається рішення про передачу комунальних закладів лікарень, які знаходяться в місті Кривому Рогу, із підпорядкування Дніпропетровської обласної ради на підпорядкування міста Кривого Рогу. Тому їхня участь далі не є раціональною у наших правовідносинах. Я хочу нагадати, що два тижні назад в Кривому Розі відбулися великі події з забастовкою працівників цієї лікарні. І навіть головний лікар, нині виконуючи обов'язки Олексія, там ховався і тому подібне. Я підходив і говорив, у вас є можливість отримати заробітну плату, якщо ви пролонгуєте цей договор, і ми сплатимо як борги, які вже виростають у нас, так і подальші платежі. Справа в тому, що лікарня нам продовжує до сьогоднішнього дня виставляти рахунки. Ситуація склалася, якщо ми не пролонговуємо договор, то ми не будемо сплачувати рахунки, які не закріплені договором. Ми дійсно хочемо пролонгувати цей договор для того, щоб приймати участь у приватизації даного об'єкту. Закон нам говорить, якщо сторони не змогли домовитися самостійно, то вони звертаються з захистом до суду. Ми звернулися до суду. Те, що суддя Мудрий відмовив, це ж не значить, що він був правий у своїх аргументах. Тому основна суть нашої апеляційної скарги – це скасувати рішення судді Мудрого і прийняти ухвалити нове, яким пролонгувати договор і затвердити додаток до договору про оренду в тій редакції, який доданий, де пролонгація існує згідно закону до 5 років. Я хочу нагадати, що згідно закону про оренду землі, то оренди землі не можуть бути меншими 5 років. Я хочу нагадати, що згідно закону про оренду комунального державного майна, договори не можуть бути менше 3 років. То тоді при складенні ми упустили, я ще не приймав участі у розробці, упустили, що свідомо було внесено в умови договора менше 3 років на один місяць. Це для того, щоб не реєструвати цей договір в Державному реєстрі речових прав. Я думаю, що судді відмінно знають норми законів. Я думаю, що раз орендодавець, Дніпропетровська обласна рада, не вважає за необхідне переконати суд, що здача в оренду цього майна,
яким-либо способом зашкоди їм, а вона їм ніяк не зашкодить, а лише принесе користь в зв'язку з наповненням бюджету. Раз вони не переконують суд, що на оренду претендує хтось інший, нема нікого, хто претендував. Тому нема ніяких підстав законних для того, щоб суд не задовольнив законні вимоги фізичної особи підприємця Сторожко Тетяни про забезпечення її прав на заробіток тим способом, який вона вибрала. Вони використовують цільовим призначенням, там немає ніяких проблем. Просто я хочу пояснити суд, там є невелика складова корупційна. Хтось, я знаю, хто наклав око на цей об'єкт, бо його хочуть знести і там зробити термінал, який поруч є. Ну це ж поза межами господарських відносин, корупційні стремління. Тому я прошу скасувати рішення судді Мудрого, прийняти нове рішення, яке пролонгувати і затвердити додаток до договору, ті редакції, які ми запропонували. Це все. Все? Так. А інші представники бажаючи? Так, по поводу боргів. Це діло випуски. На момент закінчення договору борги були погашені всі повністю, в повному обсязі. Можу додати квитанції і обращення до виконуючого обов'язку. Це відповідь. Все ось, так? Так. Ну, тепер давайте по черзі. Яке законодавство застосовувати? Ну, окрім того, що от представник, який виступав, говорив гарно про все і інше. Які норми закону застосувати потрібно? Ви говорили, що судді самі розбираються, ви можете нам якось розказати, які норми закону? Я норми не перерахую. На підставі чого? Оскільки суддя Мудрий написав рішення, відповідно, посилання до закону України про оренду державного та комунального майна щодо продовження, щодо продовження чи не продовження. Ви нічого не сказали про те, що є відповідні листи, про те, що наша орендодавець, міська рада, надіслала лист, що вона заперечує в укладанні пролонгації вказаного договору. Ну, ваша честь. І так далі, що декілька листів було. Далі вже про стосовно заборгованості, це вже інше, там суддя зазначав, що немає переважного права. Але є орендодавець, який говорить про те, що я не бажаю продовжувати даний договір. Є відповідний лист. Це не мається, що це рада, це установа. Ну, ми на особистості не переходимо, хто підписував, який був губернатор і хто там ще інше. Якщо ви не заперечували про те, що там ми просимо вас, ми не заперечували про укладання, але є листи, що ви заперечуєте. Ну, скажіть, у нас тут, як же, що коли той, хто дав в оренду, говорить, я заперечую на продовження, той, хто прийняв в оренду, говорить про те, що ні, я хочу у вас знаходитися. Говорить, я не хочу, щоб ти знаходився. Ні, я буду знаходитися, я тут у суді буду знаходитися. Ну, розкажіть, якщо зараз заперечує. Якщо б це було заперечення, то зрозуміло. Ви поставили вимогу, написали листа, за лист ніхто не відповідає, тому просите пролонгувати. Якби ми могли самі укласти його, то ми б не звертали до суду. Яке законодавство треба застосовувати у разі задоволення вашої операційної стати? Значить, стаття 627 Цивільного кодексу передбачає, що відповідно до статті 6 кодексу сторони є вільними у укладенні договору, вибори контрагентів та визначення умов договору з урахуванням вимог цього кодексу, інших актів, інших актів цивільного законодавства, звичаїв ділового обороту, вимог розумності та справедливості. Ну, я хочу ще нагадати, що господарські суди, розглядаючи справи, теж виходять із підстав справедливості, тому справедливим є те, що сторожко, яка до цього орендувала весь термін, вкладала кошти в реконструкцію цієї будівлі. Я в позовній заяві вказував, що амортизацію ніхто не виконував. Ну, це питання не пов'язане із підставами для відмови чи пролонгації. Але я хочу сказати, що цей об'єкт не знаходиться в власності лікарні. Він є лише балансоутримувачем і отримувачем коштів. Щодо того, що вони хочуть стверджувати, що на їхню думку Сторожко
недобросовісно користувалися, в них немає жодних підтверджень. Але вони повинні підтвердити. Таким підтвердженням могло бути, наприклад, акт перевірки якого-небудь державного огляду, нагляду, наприклад, там протипожежний чи іншої безпеки. Немає такого. У них немає жодного судового рішення про те, що було стягнуто із сторожкою якісь кошти. Так, там, було. Там 100 договору закінчився. Ні, вибачайте, вони сказали, що якщо договор буде пролонгований, в договорі сказано, якщо буде не пролонгований, якщо орендар буде недобросовісно користуватися своїми правами. Їхнє посилання є, що через складну ситуацію сторожка не сплачувала якийсь час кошти, але вона сплатила в повному об'ємі. Більше того, вона сплачує із переплатою. Тобто вона сплачує і земельні податки, які не передбачені законом, вона сплачує і інфляцію, яку вони там виставляли, що не передбачено. У них немає жодного договору. Строк дії договору сплачає. Так. Відношення строку дії. Якби дійсно сторони могли б домовитися без суду, ми б домовилися самі. Але закон нам каже, стаття 631 Цивільного кодексу, строком договору є час, протягом якого сторони можуть здійснювати свої права і виконувати свої обов'язки відповідно до договору. Значить, якщо права у сторожку, вони є в неї до сьогоднішнього дня. Вона і обов'язки, вона і користується ним. Стаття 17 Закону про Україну про оренду державного та комунального майна, на яку посилається відповідачі в своїй переписці, вказано. Термін договору оренди не може бути меншим, ніж 5 років. Тобто при укладенні договору цю норму було порушено. Ми не кажемо, не просимо суд визнати протиправними дії орендодавця, що вони порушили. Ми просто просимо пролонгувати. І тоді ця колізія зникне сама по собі. Значить, статтею 795 Цивільного кодексу визнано, що договор найму припиняється з моменту повернення наймачем предмету договору найму, що оформляється відповідним документом, актом, який підписується сторонами договору. У нас такого акту немає. Тому договор повинен... Договір припинився чи ні? Хто? Договор? Ну так. Ну дивіться. А що дивиться? Написано, договір припиняється у разі закінчення строку, на який було укладено. Строк укладання діє з 27 жовтня 2014 по 26 вересня 2017. Тобто 26 вересня 2017 дія договору була припинена. Так, але ми звернулися саме для пролонгування. Ми ж не визнаємо, що він вважати його дійсним. Ми ж навіть не виселяємо ніхто. Ми просили пролонгувати договор. Так як строк дії... У нас є лист написано, що шановний, виходить, що обов'язки, хто це пише. Суди голови обласної ради, виконавчого органу житлового господарства Безус. Да. Він пише, виконує обов'язки лікаря про оренду. Термін дії договору оренди закінчено 6.9. Зважаючи на виклад 27 оренди припинення, відповідно, спільно територіальні тарифи. Просимо вас для прийняття вищевказаного об'єкта. Відсутнє продовження. Далі вам пишуть, що тому про заборгованість. Тут є листування у вас деяке. Бачите, я хочу підкреслити, що стаття 627 голосить, що ми вільні в виборі контрагентів. Ви читаєте листи людей, які не мають ніякого відношення до цього договору. Те, що він працює в апараті Дніпровської обласної ради, абсолютно не надає йому прав ні підписувати договор, ні пролонговувати. Я хочу нагадати, що такі права є лише в голови Дніпровської обласної ради. І передбачено їхнім статутом, передбачено законом, і законом про юридичні особи має право без доручення працювати лише голова, пригонов на сьогоднішній момент. У нас пригонова нема. Їхні посилання на виконуючі обов'язки головного лікаря, який не був стороною при підписанні договору, він не був стороною підписання договору, вони лише балансоутримувачі. Не орендодавець, не орендар вони не є.
вони не суборенди нічого. Ми не можемо приймати їхні будь-які листи, які вони звертаються. Якщо вони вважають, що ми порушили якісь їхні права, воно є господарський суд Дніпропетровської області, хай вони звертаються. Вони, між іншим, у цій справі пробували звернутися із зустрічною позовною заявою. Ну, не вийшло у них. Даний спор треба розглядати лише в межах нашої апеляційної скарги і в межах нашого позову. Тому ми просили суд пролонгувати, що ми не можемо самостійно добитися від орендодавця Дніпровської обласної ради, пролонгувати, що було б законним і відповідало закону. Я повідомив, яким законом вони порушили, коли укладали договір, їхні була помилка. Стаття 17 закону України про оренду державного та комунального майна вказано, термін договору оренди не може бути меншим, ніж 5 років. 5 років. А в нас менше навіть 3 років. Так що ж пролонговувати? Якщо ви вважаєте, що цей договір не відповідає закону? Ні, ну ваша честь, ми вільні в виборі. Якщо б ми вважали, що ми хочемо розірвати і піти, ми подали б інший позов. Ми б його розірвали тоді, коли б вважали за потрібним, подали б через суд. Ми його не розриваємо. В принципі, вони не подають позовної заяви про будь-які дії. Немає, припустимо, ну, у нас цивільні відносини, які розповсюджуються і на господарські відносини, передбачають підстави для відносин. Це передбачені законом або договором, це нанесення моральної шкоди, нанесення матеріальної шкоди. З жодним позовом вони не зверталися, з жодними претензіями вони не зверталися. Більше того, вони чесно виставляють рахунки до сьогоднішнього дня. Ну, у нас ситуація складається цікаво. Ми не будемо платити, тому що договором не передбачено. Бюджет не доотримує великі кошти від нас, і лікарня не зможе нам нічого зробити. Я просто говорю, що у них не було, а тепер ще більше немає ніяких можливостей на нас вплинути в лікарню. Я говорю, їх передають на міську раду, і вони просто-напросто не будуть балансоутримувачами. Тим більше, що я говорю, з виписки, з державного реєстру вони не є балансоутримувачами, є міська рада. Ми отримали відповідні документи, що вони є міською радою. З міською радою ми будемо складати свої договори. Після того, як ми пролонгуємо договор, а ми його пролонгуємо, ну, не дай Бог, суд не скасує, є ще Велика палата Верховного суду, ми все-таки отримаємо рішення. Ми зрозумілися у вас. Значить, тому я прошу бути справедливим. Так? Оскар Кайдович, ви судді порадитися щодо порядку подальшого розгляду справи. Чекайте, будь ласка, в коридорі. Колеги судді, залишається дальше кімнаті. Щоб вирішили питання порядку подальшого розгляду справи. Він хотів сказати. Я йому сказав, що там він продлить і зобов'язаний просто власну разу. Ти поняв, да? Да. Я тобі говорю. Ти поняв? Прошу. Слышно, ну так я думаю, що суддя. Судді збиралися відмовити на апеляційні скарги, але після тих аргументів, що я назвав, вони подальші відкладуть засідання і зобов'яжуть Дніпровську обласну раду, ну, в крайній мірі, подати свої пояснення чи заперечення проти апеляційної скарги. Ну, а ми будемо просити тоді проводити його в режимі відеоконференції. Я тобі кажу,
комісія вирішила укласти розгляд справи у зв'язку зі з'явленням відповідача 1 і відповідача 2. Хоча не повідомлено належним чином, але колегія суддів вважає за можливе і за потрібне послухати їх пояснення стосовно делегації чи не делегації вказаного договору. Тому наступне судове засідання від 24 вересня о 14 годині 20 хвилин. Звісно, відповідні ухвали будуть надіслані на адресу стерні. Якщо вони вже не з'являться, тоді будемо розглядати з тими представниками, які будуть наявні в судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, ми можемо подати клопотання у відеоконференції? Відеоконференцію. Як можете? У нас вільно-демократична країна. Читайте Господарсько-процесуальний кодекс, там все написано. В зв'язку з тим, що це для нас накладно, ми проведемо. Тим більше, що і два відповідача, чи дві ще інші, то теж приймуть. Це ваше право, ми ж не можемо заплачувати ваші права. Всього доброго.